Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демидюк. І сьогодні в нашій студії є гість Володимир Зиль, менеджер з питань реалізації громадських проєктів благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» у Рівненській області. Вітаю вас, пане Володимире. Вітаю. Рокада цього літа на слуху, і це не дивно, адже благодійний фонд, організація, особливо на Рівненщині, ініціювала за, здавалося б, такий невеликий проміжок часу, досить багато ініціатив і чимало проєктів. І ось буквально нещодавно Рокада святкувала 20 років роботи в Україні, але вже 2 роки від повномасштабного вторгнення офіс працює на Рівненщині і не просто працює, а й постійно ініціює якісь певні ідеї і успішно, можу сказати, їх реалізовує. Фонд справді працює вже впродовж 2 років на Рівненщині, і сьогодні розширюється той перелік послуг, який надається для внутрішньопереміщених осіб. І якщо на початку роботи фонду основний такий фокус був на emergency допомозі, яка спрямована на підтримку базових потреб, то сьогодні ми поступово рухаємося до питання інтеграції внутрішньопереміщених осіб, приймаючих громадах, як одного із таких ключових методів довгострокових рішень щодо питань внутрішньопереміщених осіб. Ось, власне, один з проєктів, одна з ініціатив і питання основне, я так зрозумію, яким ви зараз займаєтесь, це створення координаційних рад у громадах області, тим більше, що і була прийнята постанова Кабміну. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше. Так. Власне, якщо ми говоримо про інтеграцію, то створення координаційних рад з питань внутрішньопереміщених осіб – це є якраз один із таких інструментів, який покликаний цю інтеграцію пришвидшити. Координаційна рада – це консультативно-дорадчий орган при органах місцевого самоврядування, який складається із внутрішньопереміщених осіб, а також із уповноважених органів приймаючої громади. І перш за все, це є такий великий комунікаційний майданчик для того, щоб кожен зі сторін могла висловити свою думку. По-друге, це є такий орган, який покликаний сприяти захисту прав внутрішньопереміщених осіб, бо ми стикаємося з тим, що профільні органи в громадах, це є органи соціального захисту, не завжди мають належний інституційний рівень та повноваження, які могли би зарадити цьому. Ну і третє, це власне інтеграція, тому що тільки спільно, тільки в такому діалозі, в постійному вивченні потреб самих внутрішньопереміщених осіб, ця інтеграція може бути вдалою. І сьогодні ми можемо сказати про те, що в координаційних радах, в робочих групах, які вони створюють, до яких вони долучають експертів, народжуються перші інтеграційні проекти, які повинні надати відповідь громадам і внутрішньопереміщеним особам, яким чином ця інтеграція і цей початок входження внутрішньопереміщених осіб, приймаючих громади, має відбуватися. Ви недарма зазначили постанову Кабінету міністрів 812 від 4 серпня цього року, якою Кабінет міністрів рекомендував місцевим адміністраціям створити координаційні ради з питань ВПО і також органам місцевого самоврядування, то можу сказати, що ті ради, з якими ми працюємо вже більше, ніж півроку, вони знаходяться у виграшному становищі, тому що за цей період часу вони здобули значний досвід щодо комунікації, щодо роботи і організації робочих груп, і, власне, створення проєктів інтеграційних, про які ми будемо, я думаю, говорити далі. Пане Володимире, ось якщо брати до уваги всю Рівненщину, ви говорите, вже є і позитивний досвід, але Рівненщина має 64 громади. Зважаючи на таку велику кількість, це чимала справді кількість громад, в яких громадах вже є такий позитивний досвід по координаційних радах і як взагалі рухається цей процес?
В нас на сьогоднішній день є дуже багато кейсів успішної роботи координаційних рад, і ми нашу роботу концентрували на тих громадах, які мали особисту зацікавленість в питанні інтеграції внутрішньопереміщених осіб, також на тих громадах, де існують успішні місцеві громадські організації, об'єднання, які відкриті до потреб внутрішньопереміщених осіб, і також тих, які на власних волонтерських засадах проводили певну діяльність, пов'язану із залученням внутрішньопереміщених осіб. Ну і, звичайно, не можемо обійтися без самих лідерів в спільноті внутрішньопереміщених осіб, тому що ніколи не можна зорганізувати будь-якої доброї справи без тих людей, для яких вона організовується. І, власне, координаційні ради – це також про це. В яких громадах ось уже є те все, про що ви згадали? Ми можемо говорити про Сарненську громаду, про Корицьку громаду, Клесівську, Дядьковицьку, Дубенську, Смиську, і це Володимирецьку. Це ті громади, які кожен у свій час, кожен із власними ініціативами, але почав ось цю от нелегку роботу. І сьогодні кожна із рад, вона знаходиться на певній позиції, але ми переконані, що кожна громада є унікальною, так само, як і спільнота ВПО. І тільки місцева рада і місцева спільнота ВПО, вони здатні визначити власні потреби і визначити ті плани, які допоможуть їм у досягненні тих цілей, які визначені в громаді. Але для цього першочергово потрібен діалог, так? Так, звичайно. І в певних громадах це є питання, пов'язані із функціонуванням місць компактного проживання і подальшої роботи цих місць компактного проживання. В інших громадах це є питання, які, наприклад, стосуються дозвілля дітей. Так, знову ж є громади, які роблять акцент на допомозі жінкам, які є лідерками своїх родин, які виховують, можливо, часом і лише з жінкою, яка є в сім'ї, дітей, так, і жінка очолює це домогосподарство. І знову ж, першочергові потреби в кожної громади є різні. Але я маю такий і досвід, і таке переконання, що лише ті ініціативи здатні на життя, які виходять із самого середовища внутрішньопереміщених осіб. Ми на це орієнтуємося і намагаємося той ресурс, який знаходимо, спрямовувати саме на ці цілі. На початку розмови ви згадували, що є і приклади успішних проєктів, і є, знову ж таки, проєкти, які тільки народилися, причому народилися, знову ж таки, завдяки початку роботи з громадами, і це громадські проєкти, відповідно, зараз триває активний пошук донорів, адже проєкт не може існувати і не може бути втілений в життя без донорської підтримки. Так, якщо ми говоримо про роботу координаційних рад, то вона також вимагає значної організаційної підтримки, і благодійний фонд «Рокада» знайшов такого міцного партнера, як американський фонд CDP, і ми вдячні за цю підтримку, тому що насправді сьогодні ми можемо говорити, що навіть з юридичної точки зору, організаційної, вже є типове положення про раду ВПО. В нашому випадку кожна рада із нашою допомогою працювала самостійно над створенням такого положення, яке би максимально відповідало потребам внутрішньопереміщених осіб. Ну і звичайно, що коли ми говоримо про інтеграційні проекти, то це є підтримка нашого ключового донора, виконавчим партнером якого є благодійний фонд «Рокада» в Рівненській області. Ми скромно кажемо, що найбільш сьогодні
організаційно потужним є благодійний фонд Рокада, то ця підтримка вона пов'язана із в тому числі твердими проектами в громадах, які спрямовані на створення інтеграційних просторів. Сьогодні ми напрацювали 4 таких проекти, 2 в Рівненській громаді і також проекти в Смиській громаді і в Сарненській громаді. Хочу сказати, що донори зацікавлені в такій роботі, але вони досить чітко орієнтуються на контекст, який є в громаді. Якщо є зацікавлений виконавець, як правило, місцева громадська організація з досвідом відповідної соціальної роботи, підтримки ВПО, з відповідною інституційною спроможністю, є підтримка також місцевої влади, органу місцевого самоврядування. І це все береться до уваги. Та, звичайно. І є найперше, це потреба внутрішньопереміщених осіб і їхня мотивація, то ось цей отакий суцільний комплекс, він здатний залучати підтримку, залучати допомогу. І ми, як благодійний фонд Рокада, бачимо свою функцію в тому, щоб організовувати таку комунікацію і такий тісний зв'язок і партнерство на рівні місцевих громад. Насправді це іноді досить непросто, тому що, можливо, десь громади є і невеличкі, але іноді кожній зі сторін важко вийти із своєї ролі і почути іншого. І ми вважаємо, що кожен наш проєкт – це є якраз та історія успіху про те, як нам вдалося ось це партнерство налагодити. Ось ви сказали такий цікавий термін – тверді проєкти. Можете пояснити і навести приклад? Так. Можу навести приклад. Це, наприклад, створення інтеграційного молодіжного простору у Смиській територіальній громаді, де планується повна, фактично, повний капітальний, повний ремонт, так, повне оновлення, реновація громадського простору, який буде передбачати діяльність, по-перше, молодіжної ради, яка включатиме до свого складу також внутрішньопереміщених осіб. Ну і, звичайно, це буде такий простір в громаді, який буде відкритий до кожного і в тому числі до внутрішньопереміщених осіб. Чому ми називаємо його твердим? Тому що ті капіталовкладення, які будуть надаватися для громади, вони будуть залишатися для громади і вони будуть слугувати для громади не один рік, я в цьому переконаний. Ну і знову ж громади мають усвідомлювати те, що сьогодні це можуть бути одні потреби, але вони можуть змінюватися з часом. І інтеграція внутрішньопереміщених осіб – це насправді тільки одне із тих питань, перед якими постають громади. Якщо вони зроблять перший крок в цьому питанні, то я більш ніж переконаний, що це буде можливість навчитися долати і інші проблеми, які стоять перед громадами. Сьогодні дуже важко налагодити спілкування, зважаючи на ті обставини, в яких ми проживаємо, тим більше серед тих дійових і ключових осіб, які, можливо, мають різне минуле, але я впевнений, що це варто робити для спільного майбутнього. І ось такі комфортні інтеграційні молодіжні простори, інтеграційні простори, вони будуть таким майданчиком, який дасть змогу зустрічатися, спілкуватися і організовувати цікаві ініціативи із залучення місцевої громади.
Це все надзвичайно важливо, і хотілося б на цій ноті в цей момент зупинитися ще на нових проєктах, які ось, власне, ви започатковуєте або недавно започаткували. Так, власне, якщо ми говоримо про нові проєкти, то це є досить цікавий також молодіжний інтеграційний простір в Сарненській громаді, і в минулому році нам вдалося за підтримки Управління Верховного комісара з прав біженців і благодійного фонду «Рокада» створити такий інтеграційний дитячий простір на базі Центру дитячої юнацької творчості. Наші партнери, донори побачили, що це працює, і сьогодні є можливість зробити набагато більше молодіжний такий простір-центр в цьому закладі. І ми, наприклад, спостерігаємо за тим, що невеличкі ініціативи, які були направлені, скажімо, не на тверді проекти, а на м'які проекти, тобто на заходи. Чим відрізняються, з чим м'які від тверді? Так, м'які – це просто заходи, які ми проводимо, а тверді – це обладнання, облаштування, яке залишається. І от для всіх громад ми пояснюємо те, що щось велике, тобто твердий проєкт, він починається завжди із м'якого. Тобто, коли є успішні заходи, коли є історія успіху і залучення людей, тоді є більше можливостей говорити про щось стале, тобто про якісь простори облаштовані і так далі. І сьогодні дуже приємно, коли ми, наприклад, із Сарненською громадою, про яку я згадував, розпочинали із заходів, а сьогодні продовжуємо до створення просторів спочатку менших і рухаємося до такого ширшого результату і до більш і дороговартісних, і більш цікавіших ініціатив. Як на таку ініціативу, на такі проєкти і, власне, на створення координаційних рад реагують внутрішньо переміщені українці? Як вони сприймають такий процес? Ви знаєте, сьогодні ви, так як кажете про внутрішньо переміщених українців, від однієї з голів громад почули таку думку, що сьогодні це вже, мабуть, нові мешканці громад. І оскільки ми їх можемо назвати новими мешканцями, то було б доцільно, щоб ці нові мешканці брали участь у співуправлінні тих громад, в яких вони проживають. І сьогодні лідери в спільнотах внутрішньопереміщених осіб розуміють те, що є потреба облаштовувати власне життя, і якість цього життя, вона залежить від тієї громади, яка є навколо, наскільки вона буде відкритою, наскільки вона буде розуміти потреби. І координаційні ради – це можливість донести свою думку набагато швидше і озвучити свої потреби. Тим більше деякі люди приїхали, маючи вже і свій досвід, і свої проєкти, або хоча б ідеї реалізації. Так, в нас, до речі, є успішна громада, успішний кейс в одній з громад, де членкиня нашої координаційної ради досить досвідчена, власне, була залучена селищною радою до роботи над проєктами. І це також одна із тез, яку ми хочемо донести, про те, що внутрішньопереміщені особи теж є досить ресурсними, і вони можуть слугувати для громад тими знаннями, тими вміннями і навичками, які вони привезли із собою. І сьогодні ми бачимо такі перші історії, де ми можемо побачити такі приклади. І координаційна рада, вона дозволяє побачити історії навіть не всієї спільноти ВПО, тому що це будуть тільки цифри, а побачити кожну людину через ось таку от призму її можливостей, а в свою чергу внутрішньопереміщена особа може побачити такі можливості в громаді набагато більш швидше і більш прозоріше. Якщо є взаємодія і ті платформи, про які вже говорили. І ще, дозволяю час, хотіла би зупинитися на такому моменті, і локальні організації
організації і їхня роль в процесах, в створеннях координаційних рад і в реалізації проєктах, в залученнях донорів, власне, реалізації цих всіх громадських ініціатив, про які ми сьогодні згадували. Так, якщо ми говоримо про місцеві організації, то насправді це є, мабуть, найбільш зацікавлені наші партнери в діяльності інтеграційній і в співпраці із внутрішньо переміщеними особами, тому що завжди ми переконані в тому, що має бути хтось на місці, хто буде цю роботу здійснювати, координувати. Бо наші фахівці-експерти благодійного фонду Рокада не можуть, знаєте, бути такими квочками, так, які можуть берегти якихось курчат або десь за чимось стежити. І ми не ставимо перед собою цю мету. А це набагато більш органічно відбувається, коли є місцева громадська організація. І сьогодні такі громадські організації, як «Інтонація змін» в Смезі, «Березнівська брама» в місті Березному, можуть надати масу прикладів корисних ініціатив для внутрішньопереміщених осіб. Але найголовніше, що вони можуть взяти під своє крило, під свою опіку справді ініціативних внутрішньопереміщених осіб, яким вони можуть надати досвід громадської діяльності, поділитися досвідом адвокаційної діяльності, ну і зрештою стати такими провідниками в місцевій громаді. І також ми впевнені в тому, що такі місцеві організації, вони значно важать для сталості тих проєктів, які ми реалізовуємо, бо усе те, що життєздатне, так, воно завжди має залучення громадськості, воно завжди є цікавим для місцевої громади, і громадські організації, вони завжди зацікавлені в розвитку місцевих громад, і ми впевнені в тому, що в тому числі і з нашою підтримкою вони будуть більш спроможнішими і більш потужнішими, і більш видимими, найголовніше, на рівні своїх місцевих громад. Підсумовуючи наш діалог, який в цілому результат очікуєте від цих напрямків, про які ми говорили, і, зокрема, від створення координаційних рад, від проєктів, від такого активного процесу в цілому? Координаційні ради, які, можливо, сьогодні і будуть створюватися вже на основі постанови Кабінету міністрів, мають бути таким потужним майданчиком і за тим задумом, який є для інтеграції внутрішньопереміщених осіб. І наша чітка думка, вона полягає в тому, що це занадто важливий процес, щоб він міг відбутися завдяки якійсь одній відповідальній особі в органі місцевого самоврядування. Цей процес вимагає залучення дуже багатьох партнерів, дуже багатьох організацій, і координаційна рада – це є шанс утворити таке середовище в громаді. І якщо ми говоримо про інтеграційні проекти, які реалізують місцеві громадські організації, координаційні ради, органи місцевого самоврядування, благодійні громадські організації, то це є можливість для внутрішньопереміщених осіб відчути себе своїми у приймаючій громаді. Це може бути в той спосіб, що діти або молодь знайдуть можливості для дозвілля. Це може бути в той спосіб, коли справді внутрішньопереміщені особи знайдуть якусь зайнятість в громаді. Яка це може бути бізнес-ідея. Так, звичайно, яка буде відповідати їхнім зацікавленням і їхньому попередньому досвіду і можливостям. І тому можливостей є багато, але найголовніше, коли в кожній громаді в нас буде такий невеличкий приклад, який буде мотивувати. Тоді це відкриє двері і можливості для багатьох інших. Дякую вам. Традиційно від вас кілька слів для наших слухачів і глядачів. А я тим часом нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш YouTube-канал «Рівне Лайф», а також аудіоверсію нашої програми слухайте в ефірі Радіо Респект на хвилі 92.3 або ж онлайн на сайті radiorespect.com.
Ukraine.com.ua. Пане Володимире, прошу. Так. Місія нашої організації – це підтримка, яку відчуваєш серцем. І ми намагаємося втілити її у нашій повсякденній діяльності. Хотів би також закликати всіх, хто нас дивиться, розглядати нових мешканців наших громад як величезний ресурс для розвитку. Давайте будемо обмінюватися всім хорошим, що в нас є. Дякую, пане Володимире, за розмову. Бажаю від себе розвитку успішного і м'яких, і твердих, і усіх проєктів. І нагадаю, що з нами сьогодні спілкувався Володимир Зиль, менеджер з питань реалізації громадських проєктів благодійної організації «Благодійний фонд Рокада» у Рівненській області. І я, ваша ведуча Наталія Демидюк. Побачимось, почуємось.